Прем'єр-міністр України назвав аграрний сектор держави локомотивом вітчизняної економіки. На сьогодні він формує близько 17-18% усієї виробленої в країні продукції. Під час національного прес-клубу реформ «Децентралізація, підсумки та досягнення 2017-го. Завдання на наступний рік», який для журналістів регіональних ЗМІ організувала Асоціація міст України, Володимир Гройсман зазначив, що аграрний сектор також займає пріоритетне місце в бюджеті країни на наступний рік. Прийняли рішення в українському парламенті, що ми підтримуємо розвиток аграрного комплексу. Вперше, наголошую, ми зробили цільову програму підтримки українського фермерства. Це означає, що в областях, в районах, в селах ми хочемо з цією підтримкою дійти до кожного фермера, який створює національний продукт. На ці цілі 1 мільярд гривень буде направлений на місця. Але ми будемо напрацьовувати цей механізм передачі цих коштів спільно з асоціаціями фермерів. Я зацікавлений в тому, щоб це було абсолютно прозоро. Друга позиція – це підтримка сільськогосподарського машинобудування. Насправді, ми в цьому році заклали 550 мільйонів. Програма, яка працює наступним чином. Якщо ти виробляєш українську техніку сільськогосподарську, якщо вона конкурентна і до тебе приходить покупець, кожному покупцю, який купує українську сільхозтехніку, не зібрану в Україні, а вироблену в Україні, ми компенсуємо 20% вартості. Тобто сам покупець визначає, куди йому піти і де придбати. І там, де він придбав, ми йому цільовим 20%, що він витратив, повертаємо. Тобто фактично ця програма працює. 550 мільйонів, в цьому році вже буде 1 мільярд. 1 мільярд гривень, які ми направляємо на ці цілі. І 4 мільярда на компенсацію відсотків і інші програми підтримки тваринництва в країні. Я хочу, щоб по всій Україні будувались нові молочно-товарні комплекси, нові ферми, нові тваринницькі комплекси, які дозволять нам наростити потужності нашого аграрного сектору.